Понад три тисячі людей стали жертвами масштабної повені у Лівії. Про це повідомляє The Guardian із посиланням на місцеві змі. Східний регіон країни постраждав від середземноморського шторму. Деніал в епіцентрі стихії опинилося місто Дерна, де прорвало дамби. Вода змивала цілі квартали разом з мешканцями. В міністерстві охорони здоров'я східної частини країни кажуть, що кількість зниклих безвісти обчислюється тисячами, а кількість загиблих. Сягне 10 тисяч вцілілі мешканці долини нарікають про можливий прорив дамб їх не попереджали. Зараз вони ночують на вулицях та чекають на допомогу.